От скажіть, будь ласка, а от ми могли б на секундочку уявити, що ми зараз в справжній сесійній залі, і що ми зараз справді можемо і здатні народити якийсь гарний закон? Вельмишановний святий Миколай, я відкрию велику таємницю. Я думаю, що це можливо. Але для того має бути велике бажання всіх молодих, юних народних депутатів України, які присутні в цій залі. І треба почути, чи ви хочете приймати закон? Хочете, дітки? Ну, закон прийняти гарний, хочете? Святий Миколай, я не почув, я думаю, що не дуже. Щось так якось... А ну, дітки, ну що, приймемо? О, це вже інша справа. Це зовсім інша справа. Беззаперечно. Ну, тоді ми маємо визначити, який закон ми будемо приймати. Ну, наприклад, отакий чарівний закон, щоб всі гарні мрії збулися. Це дуже чудовий закон, і я думаю, що він може бути розглянутий і ухвалений в стінах українського парламенту. І ще закон про те, щоб мир настав на Україні. Це велика правда. Якби це було можливо зробити трошки раніше, ми б це зробили. Але я думаю, що завдячуючи саме тим народним депутатам, які зараз у залі, ми обов'язково це зробимо. І завдячуючи, і в ім'я цих прекрасних дітей. Дуже добре. Ну і ще один закон, щоб майбутнє України було європейським. Ну що, дорогі діти? Тоді, пане Володимире, розкажіть таємницю, що для цього треба зробити, які кнопки тиснуть, які важелі. Це вічне питання, яку кнопку треба натиснути. Якщо добрий закон, то треба натискати зелену. Внесено для голосування... Пропозицію. Закон України. Так. Про те, що... Про те, щоб всі прекрасні, світлі мрії... Заповітні мрії... Збувалися. Збувалися. І так, шановні колеги, будемо вважати, що ми вже обговорили це питання. І готуємося до голосування. Голосуємо. Знайомі звуки, правда? От. Так, 142. Рішення прийнято. Тоді ми зараз будемо голосувати перший закон, щоб збулись мрії всіх-всіх-всіх дітей в нашій прекрасній Україні. Всіх. Тому утримуватись неможливо. Голосувати проти теж. І всі маємо голосувати зеленою кнопкою. І так, закон України про те, щоб мрії збувались. Голосуємо і підтримуємо цей закон. Зелена кнопка. ...220. Ну, можемо спробувати на 226. Так? Да? 226. За наступний закон. Давайте ще один закон. Про те, щоб в нашій прекрасній країні був мир і злагода. Щоб у кожній оселі був спокій і добробут. Щоб кожен із вас був щасливим. Щоб кожна людина відчувала себе захищеною. Я вважаю, що це той закон, який має бути прийнятий і одразу вступити в силу. Готові голосувати? З благословіння Святого Миколая. І так голосуємо. В цілому закон про мир. 250. Третій закон про європейський вибір України. Ми всі хочемо в Європу. Ну, маємо тоді це рішення підтримати. О, це дуже правильно. Голосуємо. За європейський вибір України. Колеги, зелену. Зелену, зелену.
240. Рішення ухвалено, закон прийнятий. І я дуже би хотів, щоб вони всі негайно вступили в силу. Ми їх направимо президенту України, якщо ви не заперечуєте. Президент України підпише цей закон, і закон вступить в силу.